Черкаські рятувальники показали, чи готові до надзвичайних ситуацій на території аеропорту. Вони відпрацьовували алгоритми дій. Тренування тривали 2 дні поспіль і охоплювали все – від психологічної допомоги потерпілим і до гасіння пожеж і пошуків вибухівки. Усе бачила Анжеліка Музиченко. Струнко, рівняння на середину. І сотню черкаських рятувальників починають ранок із тренувань. За майданчик – місцевий аеропорт. На всеогляд – автопарк рятувальників. Тут понад 30 одиниць техніки. Ось ці броньовані машини тривалий час стояли без діла, кажуть у ДСНС. Їх задіювали ще за часів Чорнобильської катастрофи. Це інженерна машина розгородження, яка тривалий час була на консервації. Нині ж її відновили і залучатимуть для ліквідації масштабних пожеж на Черкащині. Ця техніка значно важча і значно більш захищена. Тобто реально ця техніка може діяти в умовах ядерного вибуху. А це вже сучасні технології. Ось ці квадрокоптери підіймаються до 500 метрів та з видимістю до 4 кілометрів. Їхнє призначення – виявляти загорання. Зараз кількість пожеж в екосистемах у нас більша, ніж за аналогічний період минулого року. Але фінансові затрати ми понесли в 3 рази менше. Минулого року на гасіння пожеж в екосистемах і торховищах було витрачено палива на 3 мільйони 500 тисяч. Зараз витрачено всього на 1 200 000. Також залучаємося для пошуково-рятувальних робіт. Нещодавно в місті Каневі ми були залучені, шукали дівчинку. Пакунки серветок, заспокійливі та іграшки. Психологиня Леся Коротяєва показує своє робоче місце. Каже, під час надзвичайних ситуацій часто необхідна саме психологічна допомога. Це валіза психолога, вона досить важка, об'ємна, тому що вона зі мною постійно. За 14 років служби побувала в багатьох надзвичайних ситуаціях. Практично раз у місяць трапляються певні надзвичайні події, де доводиться виїжджати психологу і працювати з постраждалими. Велика кількість надаємо допомоги суїцидентам, які хочуть скоїти самогубство. Хоч і польові умови, та з онлайн-технологіями. Просто зараз у цьому штабі проводять конференцію. На зв'язку командири з інших міст та районів. Відомча система відеоконференц-зв'язку, вона дає змогу нам в польових умовах проводити наради. От, як ми бачимо, зліва це Канів, справа це Умань. Цю систему запропонували органам виконавчої влади. Я думаю, ми будемо її розвивати і надалі. Такі тренування планові, переповідає начальник обласного управління ДСНС Андрій Даник. Їх на Черкащині проводять регулярно. На протязі 2 днів ми проводили тренування зведеного черкаського загону по ліквідації надзвичайних ситуацій. Сюди залучались також сили та засоби з інших міст і районів Черкащини. Невдовзі на Черкащині планують відкрити один із перших в Україні регіональний центр управління з надзвичайних ситуацій. Анжеліка Музиченко, Анна Сенченко, Віка новини.